Добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок. 6:47. Погода прекрасна. Ви чуєте, як горобчики говорять? Добрий ранок. Хорошого дня, позитивного настрою. І на роботу тільки з позитивом. Ви мене понімаєте, так? Да? Ночі, мабуть, був такий дощ, такі калужі. Ну, от калужі, калюжі. Ну, у нас люжі. Ні, подожди. Світо, успокоюсь, що ти зразу плітаєшся. Лужі. Ой, калабатини, стойте, калабатини. У нас казали, диви, яка велика калабатина. І ми йдемо, от були малі, знаєте. А ну, хто більше прийде, на кого більше вода накриє. Приходиш додому, одні очі чорні. Те, що прийшла грязна, запачкана, ще й получила. Плачучи пішла, помилася. Да, таке було. Пам'ятаєте дійство, да? Та я сама нема хочеться босою походити, знаєте. Босою по асфальті, по воді. Я так люблю, взагалі. Люблю підпригувати водички, коли грязненька, знаєте. Так що, любі мої, настроєння треба у вас бути. Огонь, огоньочок. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Якщо ми говоримо, все буде добре, значить все буде добре. Ви мене понімаєте, так? Да? Так що, любочки мої, ви ще з дому, якщо не вийшли, ви знаєте. Якщо на душі дискомфорт, ви сідаєте на свою красиву попу, піднімаєте дві ножки, право опускаєте і йдете на роботу. Дівчатки, я сьогодні встала, звісно, глазки такі запухші. Губки, ну ви знаєте, губки для мене це святоє. Мої глазки, дивіться, я сьогодні навіть очочки не вділа. Я сьогодні така, знаєте, встала, отрутка підпухша, холодною водичкою, бум. Поки я походила, поки я покормила собачок, глазки стухли. Дівчатки, мої, дивіться, я ж раніше рісниці навіть не могла накрасити. Коли красила рісниці, у мене вже то, що на глаз налягало, то я, представляєте, як це все було. А зараз, дівулечки, глазки викрасила. І скули, дівчатки, ну скажіть, що мій доктор молодець, ну скажіть. Я вам буду це все время говорити, тому що це дійсно хорошо. Дівчатки, якщо у вас є тут над ласками, я вам говорю, ця процедура, кажу, стоїть, проходить 40 минут. По стоїмості, дивіться, дівчатки, питаєте, скільки вона стоїть? У кожного по-разному, у кожного свій глазик, у кожного свій. А може у вас чуть-чуть треба обрізати і все. Утро починається, ви знаєте, утро починається з розмінки. Ну, розмінка в нас кожне утро. Зубки чистимо, кофійочок робимо, дівчатки. Я сюди вам говорила і буду говорити. Обу я носю фірму Віолетта. Сьогодні я вділа шипи. Дівчатки, якщо ви такі захочете, ви так і скажете. Хочу шиповані кеди. Вони йдуть на платформочки, вони йдуть м'які, удобні. Ну і понятно, що костюмчик от вам хочеться. Дівчатки, на мені наймаленький розмір. Цвітає красні, зелені, сині. Ваша світулечка взяла зелений, наймаленький. Мені б, звісно, ще менше треба було б, але ви представляєте, форма штанішок іде бананчиком. Дівчатки, удобно, комфортно і просто великолепно. Так що світулечка Ланкотті висилає все новою поштою, так само, як і фірма Віолетта. Кожне утро, ну, гулька це от світулечки, понятно, да? Гулька от світулечки, улипка позитив от світулечки, костюмчик от Ланкотті і обувь у мене от Віолетта. Тому що я вам сюди говорила, говорю і буду говорити, дівчатки, ми повненькі, да, хто повненькі, ви дивіться на вашу світульку, не комплексуємо. Ходимо, дивіться, от, хіба на нас нема красивих вещей, дівчатки, ви що? Так що, любі мої друзі, мира, добра і позитива. За шипами Віолетту, за костюмчиком Ланкотті. А світулечка вам говорить, хорошого дня, мирного дня. Любіми мої. Так, мої хорошенькі, про костюмчик я розказала, що треба брати Ланкотті. Дівчатки, качество обалденно класне. На тіло так лягло. Обуви, знаєте, що я люблю Віолетту, тому що ну, я дійсно люблю. І я вам це буду говорити. Якщо мені було б невдобно, я б його в житті не вділа. Так що, мої хорошенькі, всі... А я ще вчора, знаєте, така їду, знаєте, поїхала на привоз, думаю, заїду по мою машину. То як от тянула мене, он дивіться, як хорошо мені помив дощики. Так що, мої хорошенькі, мира, добра, позитива, завжди улибаємося. Завжди... Слухайте, щось сьогодні така в мене блікла помада. А ну скажіть, дівчатки, ярче, да, треба ярче. Що ж ти, Свята, сьогодні таке щось тусеньке зробила. А ну так, напишіть, дівчатки, як вам мої глазки, як вам мої губки, як вам костюмчик на мене ліг. Ну, шипи ви поняли, обалденно класні. Дівчатки, вони просто круті. Кстати, зараз я вам покажу їх поближче, костюмчик. І ще подивіться, вони обалденно круті, дівчатки. Взагалі, дуже-дуже-дуже-дуже. Ви бачите? Вони просто обалденні. А що ти мусиш паличку береш? Добрий ранок. Добре утро. Добрий ранок. Хорошого дня. Ви не скучали, ні? Я думаю, що не скучали. Рубрика 1+2 знову на місці. Ми знаходимося на повозі молочний корпус. Ви знаєте, на точка одна, ми одні. І я ж так вам говорила. З правої ножки, правильно? Права ножка вперед, ліва назад, кофейне настроєння, по-другому ніяк. Лапочка, що ти мовчиш? До свидання. А ми вас цілою любимо. Ні, подожди до цього, у нас ще є время, подожди. Хочу розказати вам, що лапочка мій вже зайнятий. Знайшлася ластівочка, яка до нас залетіла вчора. Так, да.
Не знайшла за нічого. Та ну чим обманюєш? Нема нікого. Подожди. Кому костюм буде шити? Мені чи тобі? Тобі. Мені? По мірі не тебе і тобі. Мені? Ну я так думаю, що розміри з тебе вчора сняли, зайчик. Ні, так, дівчатки, поки трошки костик. Ну що ти, ну зачем ти? Що ти хочеш по всіх бігати? Успокойся, зайчик, успокойся. Схаменися, маю одну гарненьку. Так що любі наші дівулечки. Поки лапочку, коли прихолости, я скажу. Це ж ненадовго. Зайчик у нас тако, знаєте, пробігами. Знаєте, як лапочка? Тюк-тюк-тюк-тюк, да? Ножки двійні. Тюк. Вчора, поки приїхала на прос, поки вийшла, вже його нема. Дзвоню, трубку не бере, вже сьогодні появився утром. Кажу, зайчик, що случилося? Ой, знаєш, знайде, Азека. Мира, добра і позитива. Ви дивіться, не уходьте від нас так, як лапочка вчора втік від мене. Що ти нічого не кажеш? А ми вас, це ви, любимо. Отвечай!